Привіт! Сьогодні я хочу розказати вам про львівську книжку, дуже галицьку книжку. Ми колись з подругою поїхали у Львів, тинялися кнайпочками, їли пляцки, з філіжанок сьорбали какао. І ми збагнули, що половину цих слів пляцки, коліжанка, баняки ми просто не знаємо. І е, небеса нам послали у сувенірній крамниці книжечку Гриці РД. Гриця РД це молода дівчина, яка належить до покоління двотисячників. Ми пам'ятаємо її таку сувору поезію з антології 2000-ників дві тони. Гриця зробила цю класну книжечку, яка розтлумачує нам усі слова, які мають галицьке походження. Наприклад, відкриваємо літера К. Калабаня. Що таке калабаня? Написано Баюра. Відкриваємо, що таке Баюра це велика калабаня. Отакий квест: Задарма, задурно, безкоштовно. За камарок потайне місце. За катрупити вбити. Дуже класні ілюстрації, дуже приємні іронічні тлумачення слів. Які просто вже увійшли в наш побут, вже в Києві багато неймінгу такого. Ті самі пляцки львівські з'являються, так? Отже, якщо ви, як і ми, чуєте галицизми і соромитеся перепитати, ця книжечка стане в нагоді. Це класний подарунок, вона є в такому великому подарунковому форматі, є в маленькому такий Хай буде. Про всяк випадок. Рекомендую.